Сьогодні окупаційна влада Криму обиратиме запобіжний захід для 9 затриманих у Керченській протоці українських моряків. Напередодні підконтрольний Росії так званий Керченський міськсуд заарештував на 2 місяці 3 моряків, поранених під час незаконного затримання суден. Також напередодні так званий Київський суд Сімферополя узяв під варту ще 12 українських полонених. Їм інкримінують буцімто незаконний перетин кордонів. Тепер українцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Нагадаю, російський збройний напад та захоплення українських військових катерів «Бердянськ», «Нікополь» та буксира «Яни Капу» стався 25 листопада у районі Керченської протоки. Їхні екіпажі, це 24 моряки, були взяті в полон. Поранених прооперували. Де вони перебувають зараз, не знають навіть родичі. По одній інформації він кричить, подивив в Москві. Вчора Васі дали можливість таку, він зателефонував своїй дружині Ірині. Сказав декілька фраз: живий, здоровий, руки, ноги цілі, все. Знаю, що поранений і прооперований, більше нічого не знаю.